Друзі, вітання усім. Розпочинається наш поєдинок. Це Ліга Челендж. І зустрічаються між собою команди. Грають між собою команди Матадор та Футбол 1-2-3. Ну і це протистояння двох лідерів турнірної таблиці. Давайте зараз будемо ознайомлюватися зі складами команд. Матадор, номер 5, Баталін Володимир, без номера, Вишинський Андрій, без номера, Володін Микола, голкіпер, номер 1, Зайчук Олександр, без номера, Ільченко Євген, 10, Лимар Віталій, без номера, Новиков Роман, Саркіс Дмитро, ну і 18, Шимко Юрій. Ось такий от склад у Матадора. Ну і телеканали «Футбол 1-2-3», вже розпочався наш поєдинок. Зараз ознайомимося із їх складом. М'яч вибито, але вибито не точно. Четвертий – Ганущак Олег, другий – Гіленко Максим, одинадцятий – Кузьменко Євген, десятий – Лазарєв Олексій, сьомий – Місюра Віталія, вісімнадцятий – Поляков Олександр, перший – Руденко Олег, третій – Сібель Кирило, п'ятнадцятий – Сергієнко Артем, п'ятий – Середич Микола, шостий – Силенко Олександр і десятий – Шалота Владислав. Бачимо високий дуже пресинг від телеканалів «Футбол 1-2-3». Не було тут порушено правил, можна віддавати передачу, можна пробивати, удар заблоковано і треба пригальмувати, адже тут жорстке зіткнення було. Ще один удар. Його заблоковано. Хороший удар і в стійку. М'яч влучає після цього пострілу від Силенка. Проходить передача. Саркіс. Саркіс розвертається. Можна вже віддавати передачу, але Саркіс бере гру на себе і заблокували його прихід Силенко. Сіленко засильний пас, і як наслідок не встигає на цю передачу Лазарєв Олексій. Ще один удар, і це фол. Перший фол для телеканалі «Футбол 1-2-3», вони атакують, можна віддати передачу ліворуч, є скидка Лазарєв, можна бити удар. І буде кутовий удар зараз. Передача назад. Можна і пробити звідси, але йде передача. Гіленко. Гіленко грає широко. Ще одне переведення, Місюра. Місюра може віддати передачу. Удар і забиває. Забиває Лазарєв з передачі від Місюри. Друзі, 1-0 стає у нас рахунок. Ну і такий от старт. Дуже-дуже хороший. Для телеканалу «Футбол 1-2-3» тут, звісно, дуже класно зараз вийшов на заміну Віталій Лимар. Ні-ні-ні, хорошо. Тут головне... Яке перехоплення, тут боротьба зараз, Шалота. Шалота із м'ячем, віддає передачу праворуч. Ну і заблокували ось цей прохід. Розіграють аут футболіста Матадора. Йде передача, а тут перехоплення. І можна і пробити, і можна пробувати з цієї позиції, але занадто гострий кут. І ось таким от ударом закінчується ця атака. Пробував Сергієнко. Кузьменко. Кузьменко віддавав по флангу, але ця передача від нього не проходить. Лимар. Лимар. Дуже хороший дриблінг у нього. І, як бачимо, Кузьменко.
Кузьменко не пропускає свого суперника. Атакує телеканал «Футбол 1-2-3». Йде передача ліворуч, Ганощак. Ганощак. Заблокували його передачу. І таким чином Матадор м'яч перехоплює. Можна вже віддавати передачу, адже дуже високо пресингують суперника. Футболісти Матадора, бачимо, без проблем намагаються вийти з-під цього пресингу. Пас у вільну зону. Тут двоє опонентів одразу. Ганощак. Вдалося м'яч відібрати. Йде передача ліворуч, Ганощак. Пас під удар виконував. Була гра рукою. І 1-1 таким чином за фолами. Ну і дивимося, хто буде пробивати, хто буде розігрувати. Сергієнко залишається сам поруч із м'ячем. Ну і що ж, Сергієнко віддає передачу, Кузьменко пробиває із рикошетом, м'яч вилітає на кутовий, дуже-дуже небезпечний момент для телеканалів «Футбол 1-2-3». Шалота, розіграє він кутовий. Сергієнко віддає передачу назад, Кузьменко. Кузьменко чекає, кому віддати передачу. Сергієнко, бачимо, нижче опускається. Кузьменко. Шалота. Сергієнко, дуже хороший контроль м'яча від телеканалів «Футбол 1-2-3». Знову Кузьменко. Шалота, м'яч наздоганяє. Грає на Сергієнка. Дуже-дуже хороший контроль м'яча. І складно Матадору м'яч відібрати у суперників. В суті, на їх же половині поля. Кузьменко. Сергієнко. Дається м'яч відібрати, удар. Такий небезпечний момент. Заблокований удар і кутовий. Розіграли футболісти Матадора. Заблокований цей удар. Розіграють аут футболіста телеканалу «Футбол 1-2-3», і ця передача не проходить. Не пройшла ця передача, Саркіс. Я нагадую, що «Футбол 1-2-3» можуть в разі перемоги значно наблизитися до команди «Матадор», яка наразі є лідером Ліги Challenge. Ну і їх сьогоднішні суперники посідають другу сходинку. Є удар. Хороший дуже момент. У виконанні Сіленка пробивав. І якби влучав у ворота, то було б, напевно, складнувато Зайчуку відбити цей удар. Хороше перехоплення. І можна вигадати цікаву атаку. Але тут три суперника попереду. І вирішують через футболістів позаду розіграти. Сіленко. Місюра. Сіленко в дотик, скидка. Дуже хороший контроль м'яча. І зараз Гіленко отримує передачу. Він грає ліворуч. Лазарєв. Лазарєв. Віддає передачу назад. Ще одна скидка. Пас в дотик. Тут Саркіс повертається. М'яч перехоплює.
Ух, як небезпечно, Гіленко, передача, а можна забивати, але не вдається тут пробити. І знову помилка ледь не призвела до небезпеки біля воріт Зайчука. Саркіс. Саркіс у попередньому турі став дуже-дуже важливим гравцем для своєї команди. Він привів свою команду до перемоги. Вдалося йому забити одразу декілька м'ячів, і це дуже допомогло. Лимар. Дуже хороший контроль м'яча у Лимаря, і передача від Ціленка. Можна пробивати. Лазарів. Лазарів немає удару, трохи забарився. Він з ударами, ви чуєте, як підказують, що треба. Треба було пробивати. Тут Лимар помиляється, м'яч прилітає повз двох партнерів по команді, і ні до кого він не доходить. Високий пресинг, Саркіс грає проти Сіленка, той вибиває м'яч вперед, і Зайчук розіграє. Лимар заблокували його передачу. Вилітає м'яч в аут. Вологдін. Проходить його передача, Саркіс пробиває, заблокували його удар, Саркіс із м'ячем. І заблокували, ну що, зараз дуже хороший шанс для телеканалів «Футбол 1-2-3», але м'яч залишається у межах поля. І класно тут розібралися футболісти команди «Гостей». Проходиться передача і забиває з передачі Сіленка. З передачі Сіленка зараз дуже красивий м'яч Сібаль Кирило. І рахунок стає у нас, друзі, 2-0. Ось так от стрімко і чудово розібралися футболісти. Ну і, звісно, треба було наздогнати ще таку передачу. Сіленко виконав дуже і дуже непогано. Ну і Сібель, звісно ж, постарався у цій ситуації. Дограв епізод до кінця, ну і як наслідок, бачите, другий забитий м'яч телеканалу «Футбол 1-2-3». Дуже і дуже хороший старт поєдинку для них. Шалота класно зараз прокинув м'яч повз двох, але тут ця передача не проходить. Є позаду Кузьменко, і Євген отримує цю передачу. Кузьменко набирає швидкість. Євген Кузьменко сам проти двох, але тут Вологдін. Вологдіна дуже складно пройти, проти нього Шалота. Вологдін виходить м'яч за межі поля. Шалота. М'яч наздоганяє, можна переводити на протилежний фланг. Ганущак, Ганущак забиває з передачі Шалота. Друзі, 3-0. Продовжується, друзі, наш поєдинок. І нагадую, що це перший тайм, поєдинок між командами «Матадор» та «Футбол 1-2-3». Ну і 3-0. Телеканали «Футбол» класно вийшли у гру і не дають перепочити супернику. Зараз Шалота класно віддає передачу. І не вдається забити Ганущику знову. Красиво це виглядало. Зараз треба вже повертатися, адже атакує «Матадор». Саркіс. Чудовий, відмінний відбір. Зараз ми побачили від Сергієнка, але далі йому віддати передачу уже не вдається. Лимар. Вологдін. Вологдін із м'ячем.
Немає кому віддати. Ух, який пас проходить від Вологдіна. Але забити то не вдається. Не вдається забити. І можна зараз Сергієнку трохи пригальмувати, що він і робить. Віддає передачу на Шалоту. В Шалоти м'яч відібрав Саркіс. Лимар. В атаці Матадор. Поки що у них не виходить зробити небезпечний момент біля воліт каналів футбол. Ну і, звісно ж, рахунок 3-0. На це теж треба звертати увагу, що складнувато вибратися буде із такого становища. Ганущак. Не вдається йому пройти Лимаря. Лимар віддавав передачу, але читає. Усе читає в цій ситуації Сергієнко. Продовжиться другим темпом ця атака. Ну і не найкращий удар. Вищий виліт м'яч пролітає. Класна скидка. Гіленко в дотик і не влучає. Не влучає зараз Лазарів по м'ячу. Відмінний епізод. Лимар. Розхитує суперника. Лимар. Ледь не схвалила проти нього. Лимар залишається із м'ячем і просто дарує його супернику. Сіленко тут дуже вдало читає епізод. Реагує по тому, як рухається суперник. І удар. Ось такий от рикошет. Сіленко, бачимо, заблокував цей простріл. І м'яч виходить на кутовий. Скидка назад. Вологдін грає праворуч. Удар здалеку. Заблоковано. М'яч залишається в полі. Можна на Лимаря віддавати. Лимар. Удар низом, але це не точно. Це занадто сильне вкидання, і Місюра не дістається до м'яча. Саркіс. Його закидання проходить Вологдін. Скидка, один дотик. Саркіс. Шукає можливості для удару, віддає передачу в вільну зону. Вологдін м'яч там наздоганяє, але атака трохи пригальмувалася. Саркіс знову із м'ячем. Саркіс відходить назад. І таким чином футболісти Матадора тримають м'яч. Зайчук. Треба вже віддавати передачу. Саркіс грає вперед по флангу. Вологдін зовсім трішки не дотягнувся до м'яча. Вологдін пробиває, заблокували знову. Його удар, ну і це фол. Це фол для Матадора. І 2-2 у нас уже за фолами. Ось таке от закидання від Гіленка. Не зовсім вдалося реалізувати, напевно, задом. Матадор свою атаку уже розпочинає. Вологдін. Хороше переведення на протилежний фланг. Саркіс. Саркіс розхитує Гіленка. Саркіс пробиває, але складно обіграти Гіленка. У цій ситуації дуже вдало читає гру другий номер телеканалі «Футбол». Зайчук. Помиляється, поспішив він із цим рішенням. І віддав неточну передачу. Перехоплення Гіленко. Гіленко прокидає собі на хід, але тут Вологдін вибиває м'яч з-під ніг суперника. Простріл. Немає поки що удару. Сібаль. Що тут? Боротьба. Нічого не було. Арбітр мовчить. Саркіс. Саркіс. Можна було віддати передачу. Саркіс сам пробиває. Прямісінько в руки супернику летить м'яч. Класно розвертається ця ситуація Місюра. Не проходить на нього передача. І тут Вологдін м'яч отримує. Друзі, у нас менше 3 хвилин залишається до завершення першого тайму. Вологдін шукає можливості для удару. Немає удару. І
Зараз є шанс. Був шанс, точніше, організувати контратаку. Саркіс сам пробиває по центру. Аут. Матадор зараз розігрався під кінець першого тайму. І... бачимо телеканали «Футбол». Забили тричі і зараз, можливо, чекають на помилку суперника, аби вибігти у контратаку. Адже в останні хвилини саме Матадор володіє ініціативою. І тут поки складно зрозуміти, чи це Матадор додав, чи все ж таки телеканали «Футбол» дають спеціально супернику атакувати. Зараз Кузьменко м'яч не наздогнав. Розіграли вони аут. Передача праворуч, Гнощак. Гнощак сам пробиває, хороший удар виходить. Лимар. Ну і варто відзначити, що Матадору зараз важливо до кінця першого тайму, принаймні, спробувати забити. Забити один м'яч, це значно додасть мотивації наснаги. Зараз який момент виникає. Пас дуже хороший, простріл на дальню стійку і залишалося лише підставити ногу і забити, але м'яч повз ворота летить. Ну і цей забитий м'яч міг би значно допомогти Матадору у другому таймі. Зараз атака телеканалів «Футбол» не проходить і контрвипад може бути. Лимар дуже легко його зупиняє. Сергієнко. Сергієнко просувається вперед, віддає ліворуч Гнощак. Гнощак, Гнощак із м'ячем. Скидка, яка проходить, і не вдається забити. Як же ж тут вигадали, цікаво, футболіста телеканалу «Футбол» Ганущак обігрався класно із Шалотою, але до удару справа не доходить. Проходить передача. Кузьменко. Він скидає на Сергієнка. Грає праворуч, Шалота. Простріл і забиває Гнощак. Як же ідеально розіграно, друзі. 4-0. Спрацювала знову ця зв'язка Шалота-Гнощак. І... забивають вони четвертий м'яч. Саркіс. Трохи засильно віддає передачу Кузьменко. Лимар. Не точно тут зіграно. Шалота. Шалота залишає м'яч назад. І все, друзі, ми йдемо на перерву. 4-0. Телеканали «Футбол» 1-2-3 дуже впевнено переграють Матадор у першому таймі. Друзі, розпочинається другий тайм. Матч між командами «Матадор» та телеканали «Футбол» 1-2-3. Ну і нагадую, що після першого тайму у нас телеканали «Футбол» перемагають. Перемагають доволі впевнено і з красивими забитими м'ячами. 4-0. Рахунок зараз спроба удару від Вологдіна. Не виходить ця спроба. Сіленко грає ліворуч. Тут небесник м'яч забирає друг. Лимар не встигає. Скидка п'ятою. Який же ж хороший момент. Гіленко пробиває, але його удар блокується. Матадори з м'ячем. У них є ще час, звісно ж, аби трохи змінити ситуацію. Але рахунок 4-0. Вкрай складно вибратися із такої ситуації. Але подивимося, чи спробує Матадор. Лимар. Не вдалося тут розібратися у цій ситуації. Проте.
Віталія Місюра. Не було порушення правил. Лимар. Іде передача на Лимаря, той пробиває, дуже хороший удар у нього, і там вдається відбити цей удар. Геленко. Сібаль. Іде про адресата, м'яч у Зайчука, той вкидає одразу ж на Вологдіна. Вологдін. Вологдін залишає м'яч на Лимаря. Лимар. Зміщується праворуч, віддає передачу. Знову Вологдін. Поки що складно. Складно Матадору пройти ось цей оборонний блок телеканалів «Футбол» і наблизитись до воріт суперника. Зараз була спроба удару, але заблокували цей постріл від Вологдіна. Знову Вологдін із м'ячем. Знову заблокували спробу удару. Ну і буде розіграш кутового. Де передача назад і дуже хороший удар у ближній кут, але, як бачимо, тут трохи забракло влучності. Вкидає Руденко. Сібаль. Непогано розібрався, у центральну зону грає, скидка. Ганущак. Ганущак пробиває сам, але влучає у Зайчука і міг віддавати передачу. Вологдін залишається. Фол для телеканалів «Футбол 1-2-3». Ганущак зараз віддавав передачу. Не точно. Вологдін. Саркіс. Саркіс класно розхитує суперника. Прострілює. І Руденко м'яч відбиває. Вищий виліт пробиває Лимар. І відкладений фол для телеканалів «Футбол» 1-2-3. Скидання вперед, Зайчук зворіт виходить, і Шалота до м'яча не дістається. Удар і забиває. Забиває знову. У цій ситуації команда телеканалів «Футбол 1-2-3». Сергієнко з передачі Шалоти робить рахунок 5-0. Ну і 5-0. 5-0 максимально невтішна ситуація для Матадора. Але вони продовжують атакувати. І зараз пас не виходить. Зараз треба маніжку одягти голкіперу. Продовжується наш поєдинок. Руденко. Сергієнко. Сергієнко відходить назад. Ганущак. Непогано знаходить Кузьменка. Кузьменко. Кузьменко ліворуч. Сергієнко. Удар. Це, скоріше за все, був удар, адже передача була занадто сильною. І там тягнувся Ганущак, але не вдалося. Розігрують гравці Матадора. Лимар. Дуже важливо їм було забити, бодай, один м'яч. Ще, напевно, у першому таймі. Адже зараз дуже складно. Рахунок 5-0. І зрозуміло, що вони підключають п'ятого, але навіть в такій ситуації складно наблизитися до воріт телеканалів «Футбол». І дивимося зараз, як
номінальні господарі сьогоднішні, розігрують цей м'яч на половині поля суперника. Вологдін дає передачу назад. Зараз грамотно обороняється телеканали «Футбол». Але є вільні зони, передача, і забиває Вологдін з передачі Лимаря. Друзі, ось цей гол, 5-1 стає рахунок. Зайчук м'яч забирає. Лимар. Лимар із м'ячем. Саркіс. Повертає назад. М'яч на Віталія. Віталій з м'ячем. Грає на Саркіса. Ну, як бачимо, ось ця спроба підключити п'ятого польового. Вона спрацювала. Вдалося забити. А зараз порожні ворота. Щоправда, не поспішає Місюра. Саркіс грає праворуч, Лимар. Лимар віддає передачу під удар і по центру м'яч летить, добивання! Дивіться, забите. 5-2. Друзі, 5-2 стає рахунок і... За такий короткий проміжок часу Матадору вдається забити два м'ячі. Удар у стійку м'яч влучає. Ну і в разі перемоги телеканали «Футбол 1-2-3» максимально наближаються впритул до Матадора у турнірній таблиці. У телеканалі «Футбол» буде 17 залікових балів, у Матадора залишиться, звісно ж, 19. І дуже цікава буде боротьба за першу сходинку у дивізіоні. Саркіс. Продовжують футболісти Матадора розігрувати п'ятого на половині поля суперника. І як ми побачили останні декілька хвилин, це дуже і дуже дієво. Але зараз перехоплення. М'яч вибито. Саркіс. Саркіс. Хто перший на м'ячі? Фол для Матадора. П'ять-два рахунок, ну і 2-1 за фолами. 11 хвилин залишається зіграти у другому таймі, і Матадор має дуже і дуже непогані шанси задля того, або принаймні наблизитися до телеканалів «Футбол» у сьогоднішньому поєдинку.
Ну і жовта картка для Саркіса. Розігрують. М'яч влучає у стінку. Саркіс. Вибиває вперед. Тут Сіланко. Лимар. Лимар м'яч випускає. Ну що ж, розігрують. Лимар. Передача на Саркіса. Який прохід. Наздогнати м'яч складно. Він залишається в межах поля. Атака Матадора продовжиться. Саркіс. Відчули футболісти Матадора, що можна замахнутися навіть на камбек. І... знову ж таки, ось ці два забиті м'ячі значно додали їм наснаги у грі попереду. І зараз затяжна така атака від футболістів команди Матадор. Саркіс. Передача під удар не виходить. Вологдін повертає назад. Лимар знову на Вологдіна. Ще одна передача. Саркіс. Пас ліворуч. Лимар. Лимар пробиває і зовсім трішки. Зовсім трішки не вистачило, аби влучити у ворота Вологдіну. Замкнути цей простріл. Зайчук. Дуже швидко вкидає. Саркіс. Лимар. Другий фол для Матадора. Два-два за фолами. І розіграли футболіста. Команда гостей. Кузьманко. Повертає назад. Місюра. Скидка в один дотик. Кузьменко. М'яч залишається у полі. Кузьменко грає назад. Сергієнко. Непогано, непогано знаходить там передачею Місюру, але завдати акцентованого удару не вдається. М'яч у Матадора. Саркіс. М'яч переходить до Матадора. Одразу ж вони проводять заміну. Ну і ми розуміємо, для чого це. Залучають до проведення цієї атаки вони п'ятого польового гравця, і попередні рази у них це доволі вдало виходило. Завдяки цьому вони забили двічі. Шалота не вдається пробити більш потужно. Ух, головою міг бути зараз забитий м'яч. З такої відстані це складно. І вдається м'яч спіймати. Кидання ауту. Саркіс. Віддає передачу ліворуч. А знову Саркіс. Лимар. Саркіс, він зараз останній футболіст у складі своєї команди, найближче перебуває до власних воріт, і тут, звісно ж, будь-яка помилка може призвести до пропущеного м'яча. Вологдін повертав назад, ну і аут на користь Матадора. Виходить м'яч, і Кузьменко буде розігрувати аут. Йде закидання вперед. Немає нікого тут, хто б за м'яч зачепився.
Передача праворуч. Саркіс. Дотик. Лимар. Немає поки що можливості для удару з ось такого гострого кута. Лише зараз вдається пробити. І буде кутовий. Простріл. Вологдін. Грає далі. Праворуч. Вологдін. Саркіс. І можна було бити. Є заблокований цей удар від Кузьменка. Дуже вдало вдається Матадору залучати п'ятого футболіста. Хороший контроль м'яча у них на половині поля суперника. Але варто відзначити і телеканали «Футбол», які класно обороняються. Удар в Кузьменка м'яч влучає у корпус. Саркіс. Ну і Руденко поспішає вкинути м'яч. Сергієнко. Кузьменко. Тримає м'яч Євген. Дає передачу ліворуч. І класно тут розвертається Сергієнко. Закидання вперед. Ну тут Вологдін. Вологдін розбирається. Пригальмовує. Набирає швидкість. Розхитує суперника Вологдін. Не було тут фолу. Але на межі. Пас праворуч. Лимар. Лимар шукає, кому віддати передачу. Повертає назад. Тут знову Саркіс. Саркіс може й пробити. Ну, дуже легко такий удар заблокувати. І Шалот це робить. Ще один блок від Шалот. Лимар прострілює. Кузьменко спокійно відбиває Сергієнко. Не було порушення правил. Удар і сейв. Жовта картка для Сергієнка. Лимар. Заблоковано знову. Кузьменко. Кузьменко віддає передачу ліворуч. Ганущак. Ганущак ледь не забиває. Саркіс. Друзі, 3 хвилини. 3 хвилини залишається і 3 забиті м'ячі треба Матадору для того, аби зрівняти рахунок у цьому поєдинку. Завдання надскладне, але завдання реальне. І зараз Матадор намагається знову ж таки вийти на ударну позицію. Шалота ставить корпус. Шалота. Залишається із м'ячем Владислав. Помиляється. Віддає передачу чужому гравцю. Лимар. Саркіс. Грає ліворуч. Відворіт. Відворіт буде. Вкидання. Кузьменко на Ганущака, той не встигає на цю передачу. І зараз контратака може вийти у Матадора. Хороша передача! І знову забуває Матадор. 5-3 стає рахунок. Не вдається тут віддати точну передачу. Ну і, друзі, 1.5 хвилини залишається. Матадор значно додає в атаці. Лимар пробиває і у стійку влучає. Яка ж зараз нагода виникає у Матадора. Сіленко. В один дотик грає не точно. Саркіс. Саркіс із м'ячем. Грає праворуч. Лимар.
Простріл. Добивання. Знову заблоковано. І м'яч покидає межі поля. Розіграло. Гравці Матадора. Лимар. Знову м'яч виходить. І розіграли. Сіленко. Фол. Проходить передача. Класна скидка. Можна вже. Відкладений фол буде для Матадора. Засильний пас і не вдається наздогнати. Саркіс. Саркіс вибиває вперед. Тут боротьба і Сіленко ставить корпус, м'яч покидає межі поля. Саркіс із м'ячем. Простріл заблоковано. Сіленко. Порожні ворота. Але м'яч не залітає туди. Кидання у боротьбу. І все на цьому, друзі, 5-3. Дуже впевнена перемога телеканалів «Футбол 1-2-3» над Матадором. Я вас вітаю з перемогою. Дуже класно зіграли у першому таймі. У другій половині зустрічі десь, можливо, розслабилися. Що сталося, тому що Матадор так підтиснув вас? Ну, в первую очередь, это обусловлено тем, что они играли пятого игрока, поэтому сказать, что сели, ну, в любом случае, психологически немножечко 5-0 расслабляет. Я не сказал бы, что сели, но играли по результату. А Матадор, соответственно, по своему результату. То, что мы не забили в пустые, да, может быть, это если бы было еще 2-3 мяча, то, наверное, бы опустились руки и у тех, а так все играли до конца. Виходили на цей поєдинок, розуміли, що потрібна перемога, адже в турнірній таблиці таке становище дуже цікаве в обох команд, і ви наближаєтесь, по суті, зараз до суперника. Да, много упущено було в прошлых играх, там дві концовки, і буквально лишили нас 4 очков, поэтому сейчас, как бы, даже за день, за два созванивались и говорили, что нужно эту игру собраться и выиграть. Состав сьогодні був, в принципі, бойовий, поэтому все вийшло. В плані мотивації на наступні поєдинки цей поєдинок може бути ключовим, так, для вас? Так, да, согласен, по мотивації. Тут вже відступати далі нікуди, і кожен матч, можна сказати, рішаючий. Хоча, повторюсь, мабуть, з першого матча, так, щоб кожен матч був рішаючий грати. Будемо старатися. Дякую вам за гру і вітаю з перемогою.